Асасин-українець, відьмак з прапором України, котики ЗСУ та багато інших картинок ви могли бачити в Твіттері та інших соціальних мережах. Цікаві концепти, але хто їх малює? Минулого року трендом серед користувачів інтернету були штучні інтелекти, які генерують зображення за текстовим запитом. Серед найпопулярніших Midjourney – нейромережа, яка працює як чат-бот у Дискорді. Вона вже встигла завіруситися. Але окрім фану, чи є від неї якась практична користь? Так, вже були факти використання згенерованих картинок для обкладинок відео для YouTube. Також це можна використовувати для генерації ідей для художників, ілюстраторів, мультиплікаторів, а також для формування персонажів та світів для концепту ігор. Хоча нейромережа – це всього лиш сервіс, який не має душі, своєї думки чи характеру. Але це чудовий інструмент для формування концепції для подальшої творчої роботи. Але постає питання авторського права. З одного боку, авторські права за згенерованим контентом належать користувачу, який створив картинку. З іншого боку, за сервісом залишаються виключні права на використання, редагування і демонстрування всіх матеріалів, які проходять через чат. Це означає, що на вас ніхто не подасть в суд за те, що ви, наприклад, продаєте постери з картинками, які згенерували в боті. А з іншого боку, у вас також немає унікальних прав на володіння цим контентом. Тож ті самі картинки можуть вільно гуляти по інтернету. Висновок один – це цікавий інструмент для формування ваших художніх ідей. Я сподіваюсь, ви не пропустили новорічний випуск від Олдбоя? Це мега-випуск, до якого долучилося 31 ігровий канал. На просторі українського ютубу це, мабуть, перша колаборація такого формату. Завдяки цьому випуску ви могли познайомитися з молодими каналами або зустріти вже знайомі для себе обличчя. Такий формат співпраці підкреслює, що ком'юніті нашого ютубу більш гуртоване та товариське, ніж у мешканців, де вони тільки конкурують та гризуться між собою за кожен перегляд. Це відрізняє нас, тому що українські блогери підтримують один одного порадою, колаборацією, репостом або згадкою. Тому що ми не конкуруємо, а робимо справу, яка нам подобається. Надихаємося роботою кожного з колег та надихаємо інших. Робимо це для спільної мети, а саме розквіту україномовного контенту. А глядач вже самостійно обере собі той канал, який йому буде ближче до серця. Тому маю віру, що це відео покладе фундамент для наступних. Тому що насамперед на нашому просторі є дуже багато каналів, які, на жаль, поки не змогли взяти участь у такій події. Тож чекаємо на нові мегаколаби з новими каналами. Від Даріуса також дякую всім за підтримку та перегляд випуску Олдбоя, до якого ми мали честь долучитися. В даному випадку вигрібала Лера за весь Даріус. Розробники Hades 2 шукають досвідчених перекладачів для локалізації своєї майбутньої гри українською та ще іншими мовами. Про це студія повідомила на офіційному сайті та в соцмережах. Йдеться про пошук перекладачів для роботи над локалізаціями на французьку, італійську, німецьку, іспанську, польську, російську, турецьку, спрощену китайську, традиційну китайську, корейську, бразильську, португальську і українську та грецькі мови. У публікації розробника йдеться про переклад текстового контенту гри, тому можна очікувати на переклад українською текстів, описів та, ймовірно, субтитрів, але не дубляжу. Як зазначають розробники, оригінальна гра Hades містить понад 300 тисяч слів. Нова частина вже буде набагато більшою, тож це доволі об'ємний проект для перекладу. Єдине, що хочу підкреслити, результат додавання української локалізації в цю гру – це результат спільних дій нашого ком'юніті. Всі люди, які писали в соцмережах з приводу додавання та закликів додавання української локалізації та опитування, яке було в Steam, це дало показник для розробника, щоб він звернув увагу, що багато людей потребують української локалізації. Це дуже чудовий крок, що гра, яка має тільки вийти, вже розглядає українську локалізацію. Але, друзі, хочу також зауважити, що нам потрібно робити і кроки зі своєї сторони, а в даному випадку це обов'язково купити цю гру на старті продажу, якщо на те у вас буде можливість. Активно про це говорити в своїх соцмережах з приводу додавання української локалізації. Обов'язково висвітлювати всіх можливих варіантах або у відео, як це роблять колеги, або в своїх сторінках та підкреслювати подяки розробникам за те, що вони зауважили і додали українську локалізацію. Щоб це був наглядний приклад для інших студій, щоб вони також почали розглядати українську локалізацію. Єдине, що також додам, продовжуємо. Це тільки перший крок, тому бачите гру, яка має тільки вийти, або ще не має дати чіткої для виходу, пишіть розробнику стосовно української локалізації. Потрібно звертати на себе увагу. Єдине, що, друзі, будь ласка, не токсично, лояльно, будь ласка. Просимо лояльно і тактично. Дякую, що подивився цей міні-випуск. Дякую, що підтримуєш Даріус та слідкуєш за нашими новими відео на цьому каналі. Обов'язково в коментарі напишіть, кого з своїх улюблених блогерів ви побачили у мегаколабі від Олдбоя. Буде цікаво подивитися. З вами був Богдан. Па-па!